Основною нашої теми будемо говорити про американські хаймарси. Америка обіцяє знову їх поставляти в Україну. Олег Рибачук, голова громадського об'єднання «Центр спільних дій», на зв'язку з моєю студією. Пане Олеже, доброго вечора. Складається враження, що американська військова машина працює потужно і в великій мірі для України. Можливо, ще не все поставлено сюди до нас, але будемо сподіватися, що буде більше і більше. Що скажете, ваш прогноз? Ну так, в американському істеблішменті не існує якихось протиріч, і вони діють, як говорить Володимир Володимирович, системно і особливо не реагуючи на якісь дати. Вони налагодили цей процес. Вони дуже тісно співпрацюють з нашим Міністерством оборони і з нашим військово-промисловим комплексом. Рівень співпраці просто нечуваний за всю історію там українсько-американських стосунків. Є свої проблеми, зокрема, ну, навіть громадська думка у Сполучених теж переконана, що можна робити більше, що потрібно поставити більше устаткування. В останні дні в американській пресі дуже багато таких похвальних аналізів високого рівня спроможності українських військових. Зокрема, коли мова йде про використання сучасних систем залпового вогню в Хімарсі, то були певні перестороги, що це, мовляв, дуже складна технологія, що це треба довго вчитися, подивимося, як українці зможуть цим користуватися. А потім буквально всі провідні американські видання почали писати про надзвичайно високу ефективність використання цієї зброї. І тому, я думаю, що українські військові просто роблять все можливе для того, щоб збити риторику якихось там скептиків про час, про неготовність, про неспроможність. І тому швидкість, з якою українці опановують цю зброю, і ефективність цієї зброї дозволяє Пентагону збільшувати її поставки. Так, пане Олеже, 4 хаймарси ще обіцяють поставити в Україну. Байден підписав ще один пакет воєнної допомоги на 400 мільйонів. Блінкен говорить про пакет гуманітарної допомоги на 360 мільйонів. Поясніть, будь ласка, одностайний американський політикум щодо таких фінансових витрат для України? Ну, фактично, Америка надала менше 40% від обіцяної допомоги. Тобто там десь було близько 8 мільярдів обіцяно, на зараз там менше 4. Конгрес підтримує, тому що Пентагон почав звітувати. Якщо ви пам'ятаєте, там була певна ситуація, коли американські законодавці сказали, що можуть бути проблеми з їх затвердженням чергового траншу, якщо Пентагон не прозвітує про ефективність використання зброї. Але, як я вже говорив, ефективність зброї, використання зброї продемонстрували українські військові. Треба нагадати нашим глядачам, що дуже злагоджено працює логістика, що американські спецслужби, зокрема там ЦРУ, вони працюють на те, щоб зброя доходила до кордонів України, потім пересікають кордони в межах України. Дуже велика роль американських добровольців, тому що формально Держдеп заявляє, що Сполучені Штати не воюють, але ми знаємо про велику кількість високого рівня фахівців, спецназівців, людей, які пройшли не одну війну, які зараз працюють як добровольці і навчають українських воїнів методам сучасної війни. Тому там існує така багатоешелонна співпраця. І військово-промисловий комплекс, і політично Держдеп, і Пентагон, і спецслужби американські. Всі працюють на те, щоб Україна перемогла. Мені цікаво, чи знають про Залужного в Сполучених Штатах Америки, тому що вчора в нього був день народження. Українці масово його вітали і на телеканалах, і в соціальних мережах. Взагалі преса американська знає про нашого видатного бойового генерала, чи ні? Знає, але вони не розділяють. От американська преса почала трохи говорити, коли виникли такі публічні розборки між там президентом і кожним, і там в деяких виданнях
трошки, воно, знаєте, бочком так пройшло, але загалом, коли американці аналізують співпрацю з Україною, то вони не переходять персоналі, вони говорять про злагоджену роботу української влади, вони висловлюють повну підтримку політичну і підкреслюють, що у них існують налагоджені зв'язки між військовими. Між, там, ну, я думаю, що прізвище Резнікова вони знають більше, тому що це політична фігура, і він, його секретар з оборони Сполучених Штатів, називає взагалі особистим другом. Але я впевнений, що серед Пентагону, бо Пентагон він не дуже афішує ні свої персоналі, ні свої зв'язки, вони віддають перевагу ефективній, але не надто публічній діяльності. Тому я думаю, що це не питання визнають, не визнають заслуги, це питання особливості їхньої співпраці. Питання вам від наших глядачів, які пишуть питання в чаті під нашу YouTube-трансляцію. От помітили, що рівно 2 місяці, 9 травня Байден підписав ленд-ліз, сьогодні 9 липня. Питання Рибачуку. 60 днів підписання Байденом ленд-лізу. Як він вважає, чи запрацює нарешті ленд-ліз наступного місяця? Ну, я не можу сказати наступного місяця, але те, що він до осені має запрацювати, в мене сумнів немає. Там питання виникають в основному такі технічно-законодавчі. Треба нагадати нашим глядачам, що ленд-ліз у американців був, там, дякувати Богу, це в часи там, Другої світової війни. І після того жодного разу до такої програми вони не долучалися. Ми з вами бачимо, ми з вами говоримо про те, що кожен тиждень там десь півмільярда, мільярд, декілька мільярдів. Тобто це така постійна кредитна лінія, яка підтримує і там немає перебоїв з фінансуванням. Над ленд-лізом зараз, або навколо ленд-лізу, йде досить така серйозна конкурентна боротьба серед виробників американської зброї. Там 800 провідних американських фірм вже так відвоюють право, певний тендер на те, щоб мати можливість поставляти, виробляти Україні зброю. Глядачі розуміли, що ленд-ліз дозволяє українській армії не через Пентагон, не через Білий Дім, а напряму з виробниками робити замовлення і отримувати зброю, як гарячі пиріжки, прямо з конвеєра. І тому там існують певні технічні проблеми, але політичне рішення прийнято, і я жодного сумніву не маю в тому, що ця програма запрацює. І вона розрахована на перспективу. Взагалі американці говорять про те, я сьогодні прочитав, вони говорять про те, що вони планують постачання зброї Україні на багато років вперед. Не гасити сьогодні на сьогодні то, що зараз їх дають. А вони вже розробили стратегію, і вони кажуть, що вони зроблять так, щоб українська армія була настільки потужною, щоб у ніяких там потенційних агресорів і думки не було. Тому вони працюють вже на майбутнє української армії. І це має бути дуже модернова армія, яка має найсучасніше озброєння, а таке саме озброєння спроможні робити американські виробники зброї. І тому вони зараз якраз конкурують за право отримати можливість долучення до цієї програми. Що кажуть американські економісти, пане Олеже? Ми говоримо про те, що світ може відчути економічну рецесію через війну в Україні. Але я прочитала, що коли іде утилізація зброї на полі бою, то військово-промисловий комплекс оновлюється і країни починають економічно зростати. От оцей момент в Америці як коментують і чи розуміють? Ну, в Америці зараз, як ми з вами говоримо, у них вже набирає оберти політична кампанія, ці midterm або середньострокові вибори в Конгрес на жовтень. І дуже багато вже говорить про путні президентські. Ви будете здивовані, як багато американська преса аналізує, там, Байден піде, не піде, відслідковує ситуацію з Трампом. Переважна більшість американських виборців не хочуть бачити ні Трампа, ні Байдена, при тому, що відзначають, що Байден насправді в таких дуже складних умовах, з точки зору, ви питали економіки, американська економіка значно потужніше себе проявила, ніж багато хто очікував. Попри інфляцію, у них зростає кількість робочих місць, і це рекордно зростає кількість робочих місць. Для американців це є основним показником. Робочі місця, люди отримують роботу. І друге, вони економіка росте. І темпи росту економіки, попри війну, попри кризу, вони обнадійні. І це говорить про те, що, напевне, у цьому процесі роль військово-промислового комплексу досить висока. Тому що
ми з вами говорили, там Байден вже ж робив візит і на завод, який виробляє джавеліни, тому що вони перестали виробляти цю зброю. Взагалі, американська преса пише про те, що їхній військово-промисловий комплекс був налаштований на виробництво такої точної зброї. Знаєте, ракетка залітає в машину, вбиває кого потрібно, а водій залишається живим. Це так, м'яко кажучи. Але зараз вони поставили задачу виробництва зброї сучасної, такої, яка дозволяє вести масштабну війну. Треба сказати, що вони до цього теж були не готові. І вони зараз говорять про перебудову взагалі всього військово-промислового комплексу з тим, щоб він виробляв достатню кількість зброї, бо ви праві, частково багато вистріляли цієї зброї, але на майбутнє всі починають розуміти, що потрібно готуватися до того, що такі от держави, як Росія, які просто сходять з розуму, вони можуть становити загрозу, бо це якось трохи забули після Другої світової війни. Здавалося б, що от така ситуація буде вічно, але сталося зовсім інакше. Так, ще одна тема, яку важливо обговорити, це Єрмаківщина. Як ви можете прокоментувати звернення конгресвумен Спарц до Байдена з вимогою перевірити, чи є зв'язки Єрмака з Росією? У нас в Україні вже на рівні МЗС відреагували на цю заяву, і політики по-всякому починають це трактувати. От за вашими оцінками, це внутрішньополітична конкуренція в Сполучених Штатах, знову ж таки підготовка до осінніх цих виборів проміжних, чи якісь інші мотиви можуть бути? Як ви вважаєте? Ну, для мене це питання особливо болюче, тому що я знаю про роль і важливість. А це, по-моєму, депутатка, вона, по-моєму, виходить з України. Вона десь там народилася в Україні, я думаю, з перших, яка стала членом українського походження. Вікторія Спарц. Вона десь там чи з Чернігова, чи що. І тому тут можливі її особисті зв'язки з українською діаспорою, з українськими політиками. А те, що Єрмак – фігура дуже контроверсійна, дуже контроверсійно сприймається серед українського громадянського суспільства, це відкритий секрет. Там більше заяв робили спецслужби. Але тут я б сказав би про те, що питання навіть не особистості Єрмака, а питання в тому, що система, яка є у нас, дозволяє різним персоналіям без відповідної підготовки, навіть без відповідного відбору або аналізу секретних служб, займати дуже високі посади. Ага, це ясно. Я про те, що у нас зараз стоїть мова про... Ми стали кандидатами в Європейський Союз. Там, коли мова йде про 7 кроків, які потрібно зробити, 5 кроків стосується залежності судової системи. Залежність наших силовиків, вона в основному замкнута на вулицю Банкову. І от про це потрібно говорити. Якщо ми хочемо отримати можливість почати реальні переговори про членство в Європейському Союзі, ми не можемо зберігати таку систему з такими посадами і з такими можливостями. Нам потрібно робити систему кладців, де офіс президента в тому числі перестане бути недоторканним. Це має бути пріоритетом, зокрема для президента Зеленського. Інакше йому буде просто неможливо виконати обіцяні речі, обіцяні Європейському Союзу. І тому наші переговори про набуття статусу, вони можуть бути поставлені на паузу, а нам такого не можна допустити. А там у Зеленського свої проблеми. Я думаю, що він розуміє, він бачить, яке несприйняття. Але він вважає, що це його команда, і там якесь не зовсім раціональне може бути мислення. Мені здається просто, що зараз обставини змусять нашого президента шукати варіанти більш збалансованої влади. Будемо сподіватися, тому що це нам нагадує певні, знаєте, такі флешбеки з минулого, коли президенти дуже трималися за своє оточення, і потім були у нас неприємності. Президент Володимир Зеленський хоче, щоб президент Джо Байден відвідав Україну і особисто відчув підтримку і вдячність українців. Такий візит міг би бути свідченням того, що США вірять в перемогу України. Це шматочок інтерв'ю CNN, який
який давав Зеленський. Що це взагалі притаманно американському політикумі влітку, восени перед виборами їхати з візитом в якусь іншу країну, зокрема й в Україну? Зовсім ні, чи не зовсім ні, але якщо говорити коротко, то адміністрація Білого дому вже декілька разів спростовувала можливість візиту Байдена в Україну саме зараз. Це навіть тільки не питання там виборів. Хоча, бачите, Борис Джонсон, наприклад, він до останнього активно використовував зовнішню політику для того, щоб тримати фронт у себе в країні, серед власної партії, багато в чому йому це вдавалося. Але у Байдена питання в ефективності подібного візиту стоїть. Я чув про можливий візит Папи Римського протягом літа. Ну, може бути. Але з точки зору американської культури, американських візитів, то візит президента Байдена, він має закінчитись чимось дуже серйозним, бо має слугувати якомусь якісній зміні. Тому в значній мірі, якщо українські збройні сили проведуть успішну кампанію по витісненню росіян за межі країни, завдячуючи, зокрема, і особисті позиції Байдена, бо він не секрет, він дуже активно виступає за продовження озброєння. Він говорить, що Америка буде з Україною до перемоги, і тобто він багато свого політичного капіталу поставив на Україну. Тому якщо будуть успіхи, ми можемо розраховувати на можливість такого візиту. Але зараз це звучить досить примарно. Так, особисто для вас, пане Олеже, нехай Бог береже Америку і Рибачука. Це з коментарів. Маємо закінчувати наше спілкування. Я знаю, що у нас ще було питання, чи зможе Україна налагодити вироблення власної зброї. Обіцяю, що в наступній годині буду його ставити іншим спікерам. Олег Рибачук, дякую вам за включення.